Протидія насильству і жорстокому поводженню з дітьми в умовах воєнного стану потребує об'єднання зусиль суб'єктів реагування та кожної свідомої особистості. Саме такою стала основна тема наради, що відбулася в залі засідань Мукачівської РВА. Інформація, яку Мукачівська районна військова адміністрація отримала від місцевої прокуратури Мукачівської на протязі півріччя 2023 року, було зафіксовано ріст дитячої злочинності на території Мукачівського району. При цьому йдеться про ріст як тих злочинів, які вчинили неповнолітні, так і зростає так кількість злочинів, у яких неповнолітні є потерпілими. Відповідно, було прийнято рішення для того, аби вжити якісь превентивні заходи, провести розширену нараду за участю голів місцевих громад, керівників структурних підрозділів з питань освіти, служби справ дітей та директорів місцевих шкіл, для того, аби напрацювати спільні заходи в напрямку боротьби із збільшенням кількості дитячих злочинів. Головне завдання – уберегти дітей від можливого прояву насилля різних рівнів. Зокрема, звернули особливу увагу на забезпечення найвищого рівня захисту дітей від усіх видів насильства, насамперед булінгу та сексуального насильства. На жаль, неповнолітні потрапляють у поле зору правоохоронних органів вже постфактум, тобто після вчинення протиправних дій такими неповнолітніми, або коли вони стають жертвами таких протиправних дій. Тому з метою запобігання дитячій злочинності, проведення превентивної роботи було організовано з ініціативи прокуратури спільно з районною військовою адміністрацією відповідну нараду. Надіємося на позитивну динаміку вирішення цього проблеми, на зменшення рівня дитячої злочинності. Та в подальшому ця діяльність однозначно стосовно виявлення правопорушень відносно неповнолітніх, вона буде покращуватися, а таких правопорушень на території району буде все менше і менше. До обговорень залучили представників правоохоронних органів та керівників структурних підрозділів РВА. Проводимо систематично профілактичні рейди по виявленню неповнолітніх сімей. Роз'яснюємо їм про якісь наслідки невиконання батьківських обов'язків. На даний момент бачимо, що є певні результати, особливо сільського населення, в гірських селах, там, де дуже важлива думка оточуючих, люди між собою спілкуються, повідомляють, що служба справ дітей працює, виїжджає, і є в нас і випадки позбавлення батьківських прав стосовно певних громадян, які не виконували, звісно, батьківські обов'язки. Спікери наголосили на важливості встановлення конекту між батьками та дітьми. Адже вчасний діалог здатен надати необхідну психологічну допомогу вашій малечі. Працівникам освіти дали доручення провести у закладах відповідні бесіди з учнями, аби запобігти розповсюдженню подібних випадків на території шкіл. Ми прийшли до висновку, що в питанні боротьби із дитячою злочинністю немає відповідальності лише правоохоронних органів або лише вчителів чи директорів шкіл. Це є спільна відповідальність і освітян, і правоохоронних органів, і органів державної влади, які працюють в напрямку захисту прав та інтересів дітей. За результатами нашого обговорення було прийнято протокольні рішення, які відповідно будуть направлені знову ж таки усім місцевим радам, правоохоронні органи та в органи державної влади. Жорстокі поведінці на місце у цивілізованому суспільстві. Тому дітям важливо наголошувати про наслідки та протидію жорстокої та протиправної поведінки, конфліктів в учнівських та педагогічних колективах, домашнього насильства, торгівлі людьми.